Олена Войченко прокоментувала нові стосунки свого екс-чоловіка, телеведучого та шоумена Володимира Остапчука. За словами Олени, ані шестирічна донька шоумена, ані його дворічний син досі не знають про нові стосунки свого батька. На жаль, Володимир досі не схотів поговорити з Емілією. Еван не розуміє, а Емілія досі не знає. І вона, я продовжую його просити, щоб ми сіли і поговорили разом і розказали їй. На жаль, цього досі не сталося. В ефірі ранкового шоу «Ранок з Україною» Олена Войченко повідомила, що не проти спілкування дітей з батьком і його новою обраницею. Але каже, їх потрібно до цього підготувати. Ну, я не вважаю це складним моментом, тому що я впевнена, що діти повинні спілкуватися з батьком. І питання лише в тому, яким чином це буде відбуватися, і потрібно зробити все, аби не травмувати дітей. А вже ж Олена прокоментувала іще один суперечливий момент. Адже нещодавно стало відомо, що Володимир Остапчук подав запит в опікунську службу на психологічну експертизу своєї колишньої дружини. Ось як реагує на це сама Олена. Я, звісно, готова це зробити. Володимир це своє бажання озвучив ще на початку карантину. Він досить давно каже, що в Емілії з'явиться нова мама, і тому що він з Еваном не обговорює, не думає про ці моменти. Він каже, з'явиться нова мама буде кращою. І я, звісно, протестую проти такої думки. Володимир хоче довести це з допомогою експертизи, напевно. Нагадаємо, офіційно подружжя розлучилося 6 березня 2020 року, але разом не живе з серпня 19-го. Володимир Остапчук вже офіційно представив свою нинішню обраницю – нотаріуса Христину Горняк, з якою почав зустрічатися у вересні минулого року. А зірковий шлях ексклюзивно побував на новосіллі у новоспеченої пари. А от чи встигла вже Олена побудувати нові стосунки? В мене прекрасне особисте життя, в якому присутній зараз дуже гарний чоловік. Йому 2 роки. Він потребує всілякої уваги. І, на жаль, мені доводиться розділяти цю увагу ще із жінкою, не набагато старшою. Але наразі я повністю поглинута дітками, і я не вважаю, що можна зробити це інакше. Як далі складатимуться стосунки колишнього подружжя, будемо повідомляти у свіжих ефірах «Зіркового шляху».